Транспорт, який везе бійців на останнє прощання із рідними. Прикарпатські волонтери намагаються відремонтувати автомобіль, яким зі сходу доставляють тіла загиблих воїнів у різні куточки України. Прослужив він понад рік. Траплялося, що за добу долав 3000 кілометрів. А коли 2 місяці тому на Прикарпаття привезли полеглого героя, машина зламалася. І відтоді її ніяк не вдається реанімувати, адже ремонт потребує значних фінансових витрат. Як виявилося, там дуже важкі ремонт. Ремонт, поламався насос, він дуже дорого коштує, ми назбирали на нього кошти, поміняли цей насос і вже більше 2 тижнів стараємося машину знову ж таки завести, але там вилазить поломка за поломкою, а дзвінки з ходу йдуть, що треба знову вести тіла. І, тобто, в нас є зараз нагальна потреба в ремонті і в фінансуванні цього автомобіля, як в ремонті, так і в майбутньому, хто може допомагати там паливно-мастильними матеріалами та соляркою. Початково автомобіль був білим. Та під час однієї з поїздок волонтери зустріли активістів, які розмалювали машину камуфляжними кольорами. Згодом з'явився і зворушливий малюнок із написом «Янголи». Вони десь заїхали на СТО і збоку просто сиділи хлопці, які малюють машини, і кажуть, давайте ми вам розмалюємо просто безкоштовно в зелений колір під армійський. Так розмалювали під зелений. Потім на наступному СТО, де вони ремонтувалися, сиділи знову хлопці, які малюють, і кажуть, ми придумали вам логотип, давайте ми нанесемо цей логотип. І так цей логотип і вписався вже, напевно, і впишеться в історію взагалі цієї війни. І ці всі машини і люди, які перевозять, вони в нашій пам'яті, навіть в телефоні вони записані як янголи. Люди, які допомагають доставляти в останню путь наших героїв. Волонтери кажуть, цей автомобіль забезпечує відповідну температуру при перевезенні. Бо вкрай важливо, щоб рідні змогли в останнє побачити героя і попрощатися з ним. Тож відремонтувати машину планують якомога швидше та сподіваються на підтримку небайдужих людей. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.